думаю, що дуже ми гідно відсвяткували десятиріччя коронації слова. І таке враження маю, що багато з вас були присутні під час святкування. І маю надію, що вам дуже сподобалося і що ви не тільки начерпали багато цікавих матеріалів, але і повеселилися, відпочили. І розпочинаємо вже 11-й рік роботи. З скромних початків, я думаю, ми досить широко розвернулися. В тому значенні, що письменники постійно зароджуються, письменники постійно розвиваються, і літературне життя в Україні значно пожвавлюється. Ми себе бачимо в цьому як одного з каталізаторів цього процесу. І дуже раді, що ви цікавитеся цим, і що приходите на наші прес-конференції, і маємо можливість вам і через вас передати до загального населення інформацію про конкурс. Хочу щиро привітати наше шановне панство, дякую всіх, хто зміг прийти до нас, знайшли час. І хотіла сказати, що ми навіть сподівалися, що це у вересні, в нас буде такий плідний вересень, і ми будемо збирати такі плоди такими великими кошиками. Ви знаєте, це дійсно таке пишання, і це надзвичайна подія, коли ви бачите, що так щороку у нас от презентація була, наприклад, після церемонії нагородження, ну, 2, 3, 4 нові видані книжки. А коли така плеяда наших авторів, то це дійсно відчувається, що конкурс успішний, і йому ще довго-довго рости, і є сподівання, що все більше і більше авторів будуть у нас вірити і писатимуть свої твори. Ми думали розказати коротенько про наші умови конкурсу. Я думаю, що ви прочитаєте в прес-релізах. І там єдине, що додавалося, що дитячі твори будуть окремо оцінені в кожній номінації. Дитячі вірші, дитячий роман, дитяча п'єса і дитяча пісня. Що хотіла сказати, що у нас ще одна надзвичайно така вибухова новина – це коронація слова розпочинає співпрацю з Гала Радіо. Там от у нас пані Олена Довженко, вона може. І відтепер я думаю, що Гала Радіо це буде наш спеціальний медіапартнер конкурсу. І ми щиро раді такій співпраці. Сподіваємося, що такі наші географічні межі будуть більше завдяки такій медіапідтримці розширюватиметься. І будуть множитися наші автори. Тепер, я думаю, що ми теж коротенько розкажемо про нашу програму на форумі, і ви теж зможете прочитати, скільки багато у нас буде автограф-сесій, скільки багато презентацій. І приїжджає понад 30, здається, наших авторів за всі 10 років, які будуть представляти свої нові книжечки і свій доробок раніше. І починатиметься цей форум з літературного фестивалю, і ми дуже пишаємося тим, що перше відкриття форуму буде саме нашою п'єсою, нашою виставою переможця Олександра Гавриша, друга премія 2007 року, «Ромео і Жасмин». Дуже приємно, що дедалі більше з'являється в коронації творів, які дійсно цікаві нашому видавництву, в які ми віримо і які готові видавати у своєму видавництві. По-перше, це переможець гранд-коронації Володимир Лис з твором «Століття Якова». Тобто це найкраща книжка за 10 років серед переможців попередніх 10 років. Був проведений окремий конкурс, в якому було особливе журі, туди не допускали видавців, там були дуже, дуже відомі і поважні експерти. І вони обрали цю книжку найкращою. І ми видали цю книжку, і перша презентація в нас відбулася вже під час Київського міжнародного форуму. Була презентація в книгарні «Є». До цієї книжки передмову написала Оксана Забужко, яка дуже її лобіювала, так? Тобто вона казала про те, що цю книжку обов'язково треба видавати, і видавати не лише в Україні, і до неї, звісно, буде інтерес і в інших країнах.